Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Через весняний паводок чимало об'єктів у Дніпрі та області залишається у воді. За інформацією Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області, станом на ранок 21 квітня підтоплені 89 будинків та 203 приватних домоволодінь у Дніпрі, Курилівці, Обухівці та Самарівці. Залишаються підтопленими 30 соток сільгоспугідь у Петриківській громаді. Рятувальники продовжують стежити за підтопленими ділянками. Говорять, наразі спостерігається зниження рівня води, втім, через опади ситуація може змінюватися. Про ситуацію з підвищенням рівня води у річці Дніпро та наслідки для містян, а також про заборону у Дніпрі ритуальної продукції із пластику сьогодні говоримо з заступником міського голови Дніпра Михайло Лисенко в гостях у студії. Ми раді вас вітати. І одразу зараз, яка ситуація у Дніпрі? Чи знизився рівень води? Чи досліджуєте ви території, прилеглі до річки? Доброго дня. Якщо порівнювати ситуацію на сьогоднішній день, порівняно з коли в нас зі вторком, в нас рівень води у річці Дніпро впав на 12 сантиметрів. Це дуже непогана динаміка, але усі мешканці нашого міста та усієї країни, ця ж проблема стосується не тільки міста Дніпро, а стосується всієї України, всіх міст, які розположені, розташовані вдовж ріки Дніпро. Це цілком природне явище. Це дві причини. Перша – різке повищення температури на території Республіки Білорусь, що привезло до дуже швидкого таяння снігу та дуже обільні опади, які були на заході нашої країни. Усі чутки про те, що це здійснено навмисно, аби полегшити наступ Збройних сил України – це все плітки, це все не відповідає дійсності. На жаль, в нас є така проблема. Я неодноразово казав, що я вважаю особисто, що вона покращиться десь приблизно через 10 днів. Рівень річки у Дніпрі спадає і буде продовжувати спадати. Зараз у нас є на річці Дніпро 6 каскадів так званих електростанцій. Усі вони, у них є спеціалізовані шандорні загородження, вони відкриті на максимальну потужність. В одному з ефірів я казав, якщо у цей час, рік тому, пропускна спроможність составляла, складова її була десь приблизно 2,5 тисячі кубічних метрів за одну секунду, то зараз вона десь приблизно до 6 тисяч метрів за секунду. І я вважаю, ситуація не є сильно критичною, є лише одна небезпека – це якщо рівень води не буде знижуватися, а буде повишуватися, то це буде проблема для роботи зливової каналізації, тому що буде водяний підпір і вода буде дуже погано виходити з зливових колекторів, які приймають дощову воду по території всього міста. У місті ж наслідки на собі відчувають жителі прибережних районів, зокрема НД та Новокадацького районів. Вздовж набережної, ми знаємо, підтоплені кафе, ресторани. От чи звертаються люди по допомогу і чи передбачається компенсація від мерії? Компенсація передбачається з боку мерії лише після рішення комісії ТБЧС та після обстеження. Оскільки я керую департаментом благоустрою та інфраструктури, у нас були поодинокі випадки, коли зверталися до нас мешканці осель для того, щоб ми відкачували воду. Але ви повинні зрозуміти, відкачувати воду куди? Якщо б це було повищення ґрунтових вод, то, звісно, та є куди викачувати. А якщо розплив ріки Дніпро, куди відкачувати її обратно у Дніпро, це не має жодного сенсу. Це ні до чого не приводить. Чи можливо на прибережних територіях міста така ситуація, от як, наприклад, в Обухівці, чи є у мерії плани на такі випадки? Плани є, але я вважаю, до цього не дойде. Я вам казав, 12 сантиметрів – це дуже гарний результат. Ну і коли за прогнозами спаде вода? Я не знаю. Ви знаєте, в нас одна із неточних наук – це прогноз погоди, але я вважаю особисто ще днів 10 максимум.
Вже цими вихідними поминальні дні, ми знаємо, що у Дніпрі заборона на пластикові квіти вже діє не один рік. Наразі міськрадою ухвалені нові рішення. От чим вони відрізняються від минулорічних, який їх основний зміст та вимоги? Ну, по-перше, була заборона на реалізацію пластику, не лише пластикових, а будь-яких штучних, в тому числі зроблених з папіру. Була така заборона. Вона, перше всього, це стосовувалось тих підприємців, які орендували якісь приміщення у Дніпровської міської ради. Якщо вони продовжували реалізацію цієї продукції, то з ними договори були усі розторгнуті. Але зараз це стосується приватних осіб. Навіть не ЧП, а звичайних людей, які або десь купляють це на якомусь китайському сайті, завозять це у великих об'ємах та самостійно це реалізують. І це продовжується, це дійсно для нас є проблемою. У минулому році, у попередні роки, міськрадою проводилася роз'яснювальна робота, так, відповідні рейди серед підприємців, серед тих же представників виносної торгівлі. От які результати, більше чи менше, стало цих пластикових штучних квітів на кладовищах Дніпра? Їх стало менше, але недостатньо. Я вам скажу у цифрах, це десь приблизно 10-15%, всього недостатньо. От, власне, після поминальних днів комунальні служби будуть наводити лад на кладовищах. І куди вивозяться всі ці пластикові поминальні штучні прикраси? Чи можна їх утилізувати? Чи є взагалі така можливість? От в чому основна проблема? Їх неможливо утилізувати, тому що в них декілька складових. Це і пластик, це і метал, це і папір, це і деревина. Це дуже велика проблема. В нас є ділянки, де ми скидуємо ці вінки і ці усі штучні квіти, я не знаю, ця ділянка висотою, розміром, як три ваші будівлі. От про які об'єми йдеться, власне, після поминальних? Тисячі кубів. До речі, ми запитали у дніпрян, які вони квіти збираються купувати у цьому році, живі чи штучні, на могилки своїх рідних. Давайте послухаємо наше опитування, потім продовжимо. Давайте. Живі. Ну, знаєте, в основному носять, звісно, іскусні штучні. Тому що вони стоять, вони довго бувають, встаєвають. Та живі, ну поставив там три дні, ну постояло, вже все зав'яло. Ви ж не будете кожен день приїжджати туди, підливати водички чи ще щось. Я звичайно щось з дому, то, що виростило, несу. А що саме? Цвіти. Живі? Обов'язково, тільки живі. Хто живий несе, а хто, кажу, штучний. І продають, що в нас розрішають продавати оці ж штучні цвіти і несуть багато людей штучні цвіти. Кажуть, що воно вредне. Так якщо розібратися, то багато чого вредне, зараз я їм скажу. Ну, по-моєму, це як хто хоче. Це не обов'язково там чи мертві, чи живі. От. І так хорошо, і так хорошо. Ті довше стоять, а ті раніше в'януть. Це тільки мені кажеться різниця в цьому. Купуємо зазвичай штучні. Ну, живі, як, ну, і так положено, що живі ну, не кладуть, а штучні. Тому купуємо штучні. В принципі, так от. У Дніпрі заборонили в цьому році продавати, реалізовувати і нести на кладовище штучні квіти. Як ви до цього? Я не знав. Ну, я вважаю, що нічого страшного нема, треба було вже давно заборонити, тому що дуже багато сміття на кладовищах після цих штучних квітів. Ну, ми носили, він так сказав, чоловік, тому що родичі так, ну, якось, так от прийнято, як каже це. Я вважаю, що все правильно. Тобто, так що, ну, нічого страшного в тому немає, навіть наоборот, якось вважаю, що це правильно, що вони так прийняли таке рішення. А якщо не штучний, то що нести живі? Ну, можна живі квіти, можна висадити квіти на могильці. Це не принципово. А от у Дніпрі заборонили штучні квіти продавати і нести? У нас чого заборонили. А яке ваше ставлення? Ще мнення людей, так як вони живуть, так як вони робили всю життя. Вони так і будуть робити. Я вже давно не ходжу на поминальні дні, тому мені важко відповісти на це питання, але коли я була маленька і ми ходили, то ми несли завжди живі квіти. Ну, ось, у нас була така традиція в дитинстві у мене.
пластикові квіти – це зло, пакети пластикові – це зло, нашого не треба. І померлим воно теж точно не треба, я вважаю. А якщо хочете згадати живих, то можна до рідних гостей сходити, їм живі квіти подарувати. Ну, ми не ходимо на кладовище взагалі. Ну, багато хто поїхав взагалі з України, з рідних, а хто лишився, ми зараз про живих думаємо. А померлим можна помолитися, якщо хочеться, наше туди. Ми почули думки містян, вони різні, хтось купуватиме живі квіти, хтось штучні, бо так звикли, чи так дешевше. От, власне, ви можете запропонувати, якою може бути екологічна альтернатива ось цим штучним пластиковим квітам у поминальні дні? Мене заінтересувало враження одного молодого чоловіка, який сказав, так прийнято, ким прийнято. Мені цікаво, ким прийнято нести іскусственні квіти? Це проводився якийсь Вселенський собор? Или что значит так принято? И вообще задайте вопрос, вот каждый пусть задаст вопрос себе. Человек, которого место погребения, которого вы посещаете, как вы считаете, ему нужны вообще эти цветы? Я считаю, ему нужно одно, ему нужна только молитва. Больше ничего ему не надо. Ему не нужна ни еда ваша, ни салаты, оливье, ни пасхи, которые туда приносят. А про цветы, если кто-то действительно хочет каким-то образом привести в порядок, и чтобы на месте захоронения были цветы. У нас огромное количество многолетних растений, многолетних цветов, которые не требуют ежедневного там полива или еженедельного полива. Возьмите даже самые распространенные у нас знаменитые в Украине там чернобрывцы, да, которые требуют к себе минимальное количество, допустим, там влаги. Особенно, когда если не разрослись, дожди проходят у нас регулярно, большой засухи у нас нет. Пожалуйста, можжевельники, все что угодно. Огромное количество могил, вот посмотрите, у нас где-то порядка 20% могил, которые имеют цветы многолетние. Просто они высажены, туда приезжают родственники, наводят там порядок, собирают там опавшие листву, либо что-то еще, и не надо туда тащить эти венки. Зачем умершему человеку искусственные цветы, сделанные из пластика, которые после этого, вот смотрите, человек, вот давайте просто подумаем логически. Человек идет на похороны, да, несет какой-то венок там дорогому Ивану Ивановичу от там того-то, того-то. Сообщаю, ровно через полгода этот венок будет валяться на свалке, и рядом с ним будет лежать прямо, может быть, на этой надписи какой-нибудь использованный детский подгузник. Кто-то об этом задумывался? Куда уходят эти слова в благодарности? На свалку, на помойку. Но если бы они просто уходили на свалку и на помойку, они создают проблему для экологии. Время распада и разложения этой пластиковой продукции, я не знаю, 200-250 лет. Это как минимум. Их невозможно сортировать. Потому что там и пластик, и металл, и картон. Посадить армию людей, чтобы не сортировали это не надо. Поэтому ситуація така. До речі, поминальні дні – це ж не тільки пластикові квіти, це і паски, це і люди влаштовують поминальні обіди, так, на місцях заховання своїх рідних. Ми знаємо, що у Дніпрі також діє заборона на встановлення огорож та столів на кладовищах. Чи виконується вона? І от все-таки, чи варто засуджувати тих людей, які за сімейною традицією приходять, збираються от на кладовищах пом'янути своїх рідних? Ну, давайте так, почнемо. У нас є запрет на установку столів і лавочок, але це не означає, що ті, які установлені були раніше, будуть демонтовані. Нові у нас не встановлюються. Тобто на сьогоднішній день це правило виконується, наскільки мені відомо, і як я бачу, достатньо чітко. Тобто там, ну, лавочка може бути в виді якогось там виключення. Тобто ми прекрасно розуміємо, там пожилий чоловік прийшов на могилу, хоче посидіти, він не може все время стояти, лавочка, тобто логічно. В рішенні у нас були прописані столи. Лавочки прописані не було, тобто, ну, як альтернатива ми пропонували відмовитися, тобто советувати не встановлювати. Ну, якщо є необхідність, проти лавочки ніхто не возражає. Но в отношении столов у нас это категорически запрещено. И любая ритуальная служба, частная, коммунальная, которая замечена в установке столов, имеет и будут иметь очень серьезные проблемы. Относительно употребления продуктов питания, я, по-моему, года 3 или 4 назад выкладывал себя на странице в Фейсбуке, потом удалил это из личных соображений. Мы делали облет одного из кладбищ, то есть при помощи квадрокоптера, то есть там не было не видно ни людей, ни лиц, ничего. И как это все происходит, вид сверху.
сидят люди, извиняюсь за выражение, простите меня, и просто жрут на могилах. Так это не просто едят. У нас есть отдельные экземпляры, которые, помимо столов, они приносят на кладбище раскладушки. Вот они принесли раскладушку, разложили ее, застелили скатерть, сидят, пьют. Есть вообще отдельные случаи. И встречаются достаточно часто. На кладбище приносят мангалы. На кладбище люди приносят мангалы. И я не понимаю, это что в голове должно быть. Я не могу этого понять. У меня не укладывается это. До речі, яким є відношення Православної Церкви України до такої традиції приносити штучні прикраси та поминати рідних на кладовищах, прокоментував настоятель Святодухівського храму Православної Церкви України Іван Гальчишак. Супроводжується цей тиждень, завершується радужницею, тобто поминальним днем, де люди всі збираються на кладовищах спочатку для того, щоб помолитися, для того, щоб принести свої найщиріші молитви за тих, хто відійшли у вічність, у Царство Боже. Люди несуть штучні квіти, це штучні віночки, які неможливо утилізувати так, як воно має бути. І ніби здається, що це прикраса, і прикраса, яка прикрашає могилу. От крашенки люди приносять, пасочки. Також для нас зараз з вами не є секретом, коли влаштовуються дійсно такі родинні пікніки, де воно завершується усе неблагополучно. Церква до цього відноситься категорично. Ми повинні завжди звертати на це увагу і поводити себе пристойно в тих місцях, де спочивають спочилі. Тобто там знаходяться їхні тіла, які у землі, і на їхніх могилах знаходяться хрести. Тобто Ісус Христос супроводжує тих, хто відійшов у вічність до іншого життя. Тобто, коли людина помирає, це є початком нового духовного життя для цієї душі. І ми повинні її супроводити, перш за все, це найщирішою молитвою і вшануванням пам'яті. Я нагадаю, ви дивитеся програму «Шах і мат». В гостях у студії заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. І сьогодні ми говоримо про заборону штучної ритуальної продукції. Пане Михайле, хочу запитати, от як ви інформуєте містян? Адже ми почули з нашого соцопитування, що не всі люди знають про те, що ці штучні квіти заборонені у Дніпрі. Це перше запитання. І як, власне, інформуєте підприємців? Прежде всего, почнемо по порядку. Помимо, если у нас был запрет на реализацию, у нас с 1 июня месяца существует запрет не только на реализацию, а на пронос и провоз искусственных цветов, венков, изготовленных из пластика, из бумаги на территории кладбища. Это считается нарушением правил благоустройства. То есть, в принципе, может быть в каких-то исключительных случаях составлен административный протокол, но вы прекрасно понимаете, что это жуткая мера, и когда человек приходит на кладбище с венком, и его кто-то еще там будет штрафовать, то есть это недопустимо. Но у нас существует запрет, и работники ритуальных услуг, прежде всего, они следят, чтобы это не делали частные предприниматели, с ними ясно, все понятно, заехала какая-то машина с искусственными цветами, венками, значит, больше на это кладбище она никогда не заедет. С людьми, почему мы сделали не сейчас, а на 1 июня месяца? Поскольку кто-то уже закупил эту продукцию, чтобы была возможность уже ее реализовать. Да, но все прекрасно должны понимать, что в следующем году этого не будет. Не будет спроса, не будет предложения. Это обращаюсь я к вам и через ваши средства массовой информации, через печатные издания. Я думаю, мы проведем достаточно расширенную информационную кампанию, чтобы люди знали, что это запрещено. Мало того, что это запрещено у нас на уровне решения городского совета, и логически просто подумать, зачем. У нас сейчас большое количество людей, думаю, многие смотрят там через интернет, кто-то там в Польше находится, там в Германии, там в Португалии. Пойдите на кладбищах, найдите там какой-нибудь пластиковый венок, который находится где-то, или могилы, усеянные бумажными венками.
Ну, власне, як відбувається оцей контроль? Я знаю, що і днями міськрадою проводився відповідний рейд. Все ж чи передбачені якісь штрафи для тих підприємців, для, скажімо так, які мало роз'яснювальної роботи, які продовжують реалізовувати ці штучні квіти? Звісно, предусмотрена адміністративна відповідальність. Тем более я видел там один из сюжетов, не помню какого канала, и вы видели, где реализаторы просто одевали на себя там капюшоны, бросали свою продукцию и убегали. То есть они прекрасно знают, что это запрещено. Они прекрасно знают о том, что это запрещено. Но некоторые там пожилые женщины говорят, а запрещено, а что мне делать, у меня пенсия. Мне все равно, хотите штрафуйте, хотите не штрафуйте. Ну, понятно, что под одну гребенку все грести нельзя, но люди, еще раз говорю, не будет спроса, не будет предложения. Мы поработаем этот год достаточно информативно с нашим населением, чтобы люди поняли, что есть альтернатива. Пожалуйста, посадите там можжевельники, посадите многолетние цветы. Хотите, принесите цветы обычные, то есть не надо нести охапку из 80 роз. Четное число носится на могилы. То есть принесите тот минимум, а лучше всего прийти, навести порядок, помолиться. І цього буде більше, ніж достатньо. Ніякі пластикові цвіти нікому не допоможуть. І ще уточніть, будь ласка, от ці пластикові квіти, вони заборонені тільки на поминальні дні, а поховання теж не можна нести? Взагалі заборонені. Вони взагалі заборонені. І на поминальні дні, і під час похорон. До речі, у нас також є коментар еколога з приводу обговорюваної нами теми, а саме впливу пластикової продукції на довкілля. Дивимося. Щорічно утворюється дуже велика кількість специфічних відходів, які накопичуються на відповідних місцях ритуального призначення. В подальшому вони змішуються з рослинними рештками і ускладнюють їх переробку. Це перше. По-друге, складаються з пластику, з різних видів пластику, які розкладаються понад сотню років. І є джерелом досить серйозного впливу на навколишнє середовище. Барвники, різні компоненти дуже складно переробляються в зв'язку з тим, що містить різні елементи конструкцій. Це і металева частина, і пластик, і тканина оброблена відповідними барвниками, тобто фактично не переробляється. Під час горіння виділяється дуже велика кількість різних забруднюючих речовин, які під час вдихання населення можуть завдавати шкоду здоров'ю. Наприклад, пластик вже навчилися переробляти, тому що його є достатня кількість, а це різнохарактерні такі відходи, які потребують спеціального технологічного рішення. Тобто повинні бути спеціалізовані підприємства, які це можуть зробити. Самий великий ризик якраз полягає в тому, що збираються разом з торішньою травою і спалюються. Тут якраз є найбільш небезпека, тому що це може бути концентровано. Кладовища знаходяться поруч з будинками, на жаль, тому що розростаються міста. І це якраз може становити додаткову загрозу. Ми почули експертні коментарі еколога, священника, думки містян також вислухали. А от як, власне, у світі вирішується питання з ритуальною атрибутикою? Напевно, ви вивчали досвід європейських країн. Знаю абсолютно, як це працює практично в кожній європейській країні. Везде це многолітні цвіти, як правило. В момент захоронення це живі вінки. То есть венки из живых цветов, то есть это используется в основном, очень там популярны у них там хвоевые венки, которые очень долго стоят, там могут стоять там по месяцу там, и более. Искусственных я не видел нигде. Ну, в некоторых, может быть, стран сомнительного происхождения. Не хочу ни на кого тыкать пальцем, то есть, ну, на нашего северного соседа, то есть там все вообще понятно, там разговаривать не о чем. Там, я не знаю, осталось последним, наверное, только фуфайками еще могильные плиты накрывать. Для того, чтобы вообще уже уйти куда-то из этого. Мы от этого должны отказываться. Не надо это никому. Все европейские страны, посмотрите, просто кто ездит в Польшу, я говорил вам, Германия, Португалия, Франция, нету этого ужаса. Плюс это создает большую проблему вывоза этих венков. Вы понимаете, то есть ходка, вот вывести машину с территории кладбища. Есть разница, или вывести грунт, землю, там, или там даже мокрую листву.
либо вывести венки. То есть мы вывозим воздух. Он не имеет веса, но он забирает объем. Это большой расход. Это большой расход топлива, большой расход пробег. То есть здесь нет ни одного фактора «за». Вредно для экологии. Никакого религиозного символизма оно не имеет. Это дополнительные затраты на утилизацию, а просто на своз их на территорию полигона. И еще один фактор. Вот каждый должен знать, вот я там хочу обратиться к жителям. Дай Бог, чтобы все вы и ваши родственники были живы и здоровы. Вы услышали мое мнение относительно того, сколько разлагаются эти венки. Но еще раз говорю, дай Бог всем крепкого здоровья, долгих лет жизни. Но колоссальная вероятность того, что человек, принесший кому-то на похороны этот венок, проживет какое-то время, там, уйдет в мир иной, а венок, подаренный в свое время кому-то, еще будет лежать на кладбище и будет еще лежать на мусорном полигоне, на полигоні рядом з об'єдками і другими кусками мусора. Об этом теж треба подумати. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую за інформативну розмову. Дякую вам також. Михайло Лисенко, заступник міського голови Дніпра. Сьогодні був гостем студії програми «Шах і мат». Говорили ми про ситуацію з підтопленням у Дніпрі, а також про заборону штучної ритуальної атрибутики. Це все на сьогодні. Зустрінемося вже у понеділок.